майже два місяці комітет працював над цими поправками, які надали народні депутати до цього законопроекту. Це майже 2144 поправки. Це 82 народних депутата надали такі пропозиції до комітету для того, щоб змінити деякі позиції, які пропонує Кабінет міністрів України. Але всі народні депутати, які подали ці поправки, вони згодні з тим, що треба підвищити пенсії. Це перша теза. Це треба осучаснити пенсії, які були призначені в минулих роках. Осучаснити, враховуючи ту заробітну плату, яка на сьогоднішній день є, середню за 14, 15, 16 роки, це буде заробітна плата, яка буде враховуватися 3740. Осучаснення пенсій і не проводилось майже 5 років. І ці пенсії, які були призначені, наприклад, у 2008 році, і які були призначені у 2016 році, вони в рази відрізняються. Ми згодні в тому, і всі народні депутати підтримують уряд, що треба вже відмінити 15% відрахування від пенсії працюючим пенсіонерам. Це майже 600 тисяч людей будуть отримувати, працюючих пенсіонерів, отримувати ту пенсію, яку вони заробили. Тобто ми підтримуємо, і народні депутати підтримують, приближення збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 1 грудня до 1 жовтня. Це ще дасть можливим підтримати наших пенсіонерів і збільшити їх пенсії. Тобто взагалі це збільшення буде стосуватися, якщо буде прийнятий цей законопроект 6614, понад 9 мільйонів наших громадян отримують збільшення. В вересні потрібно прийняти законопроект вже в цілому, для того, щоб з 1 жовтня уряд зміг вже перерахувати осучаснені пенсії, збільшити пенсії, щоб людина праці була захищена і отримала відповідно розмір збільшеної пенсії.